Дехто вважає, що дизайнерський інтер'єр – це перш за все картинка. Але ми-то з вами знаємо, що це далеко не так. Дизайнерський інтер'єр – це продуманий до дрібниць простір. І сьогодні я познайомлю вас із людьми, які зробили цей принцип основою свого бізнесу. Резідіо Дизайн Тур. Резідіо – компанія, яка пропонує готові п'ятизіркові вирішення квартирного питання. Це абсолютно новий сегмент на ринку нерухомості. В Резідіо ти можеш за один день знайти, подивитись, придбати та заселитись в апартаменти своєї мрії. Але про все по черзі. Недвижимость, она всегда как-то очень на слуху и очень очевидной, как источник пассивного дохода. Другое дело в том, что из практических и каких-то прагматических историй это переросло в хобби и в такое увлечение и нашу страсть на сегодняшний день. То есть мы не представляем себе, чтобы мы делали без этого. Так, із ідеї жити краще народився цілий сегмент ринку нерухомості у столиці. Сьогодні Резідіо займається тим, що ретельно підбирає місце, купує апартаменти, робить там дизайнерський інтер'єр, наповнює його всім необхідним і презентує клієнтам. Каждый следующий проект – это проект, в котором бы хотели жить мы. Поэтому мы относимся к этому вопросу очень тщательно, качественно, ну и получаем, собственно, такой результат. В Резідіо дуже ретельно обирають місце твоєї майбутньої квартири. Зазвичай це пентхауси із терасами та неперевершеним видом у зручному місці та розвинутою інфраструктурою. Выбору объекта мы на самом деле уделяем достаточно долго времени. Иногда на это уходит полгода. Критериев здесь достаточно много, начиная от локации, где размещен, что рядом, какая инфраструктура. Все это имеет значение. Мы стараемся, чтобы все объекты наши были с витражными большими окнами. Немаловажным фактором при выборе объекта является высота потолка. А ще якість забудови та її інвестиційна привабливість. Коли ж нарешті твоє майбутнє житло ретельно обрано, починається справжня магія перевтілення. Квадратні метри перетворюються на сучасне, стильне, продумане та комфортне житло. Заїжджай та живи. Мы создаем проекты не под конкретного человека. Поэтому каждый наш интерьер, он должен быть стильным, универсальным и современным. Именно такую задачу мы ставим дизайнеру. І хоча ми звикли до думки, що інтер'єр у першу чергу створюється під конкретного клієнта, враховуючи його побажання та образ життя, у дизайні існує і інший підхід. Эти интерьеры мы делаем, исходим из пространства. То есть попадаем в помещение, смотрим его достоинства, подчеркиваем, смотрим, где хорошо сделать мягкое освещение, какие зоны стоит высветлить. Он, с одной стороны, универсальный, с другой стороны, мы продумываем индивидуальные какие-то элементы, может быть, даже с характером, но конкретно для этого пространства. Зараз ми знаходимося в одному з проєктів від Резідіо. Це пентхаус на Печерську, повністю готовий для життя. Этот интерьер хотелось сделать немножко более творческим. Здесь нестандартной формы планировка, она трапециевидная. Отсюда идут немножко конструктивистские решения по дизайну. Лестница, подиум, мебельные объемы, расположение дивана. Здесь высокие потолки, поэтому классно вписались высокие двери, высокие полотна. Это подчеркивает пространство. Також на користь інтер'єру грає освітлення, обране дизайнером. Це дозволило створити об'єм простору та мати різні сценарії освітлення – від ранково-бадьорого до вечірнього лаунжу. Що стосується візуалу, дизайнеру вдалося поєднати трендові кольори та матеріали у гармонійний та стильний інтер'єр для людини, яка точно знає ціну комфортному життю. От застройщика помещения была классная стена в бетоне. Хотелось оставить. Соответственно, все остальные поверхности, они немножечко дополняют и уравновешивают этот серый бетон. За счет этого интерьер комфортен. Ясна річ, це актуальний дизайн із врахуванням усіх сучасних тенденцій. Квартира для стильної та вибагливої людини. Актуальный интерьер должен отвечать требованиям современного клиента. Если раньше люди беспокоились о количестве зон хранения, кладовочкам и так далее, то жизнь современного человека, она другая. Им нужно пространство, отдельные зоны рабочие, красивые гостиные, где можно принимать гостей. Современный человек, он другой. Така уважність до трендів та тенденцій дозволяє апартаментам від Резідіо бути комфортними для життя і довго зберігати інвестиційну привабливість. Пентхаус позволяет человеку максимально комфортно проводить время дома. Пентхаус – это классное зонирование. Первый этаж – общая зона, зона дневного пребывания. На первом этаже есть выход на большую террасу.
На втором этаже это спальня и тихая зона, больше для отдыха. Правильне та актуальне зонування – це лише одна з фішок в роботі Резідіо. У цьому пентхаусі враховані всі деталі. Він наповнений приємними дрібницями, що створюють неповторну атмосферу. Одной нашей главной особенностью является то, что интерьеры абсолютно готовы. Мы сдаем их вплоть до зубной щетки или столовых приборов. Здесь есть все для жизни буквально с первого дня. Ну и, конечно, мы никогда не бросаем наших клиентов. Они всегда могут рассчитывать на нас в любых ситуациях обслуживания либо каких-то коммунальных вопросов. Мы всегда рядом, и это тоже есть определенным уровнем сервиса, который получают наши клиенты. Так, можна заїхати із маленькою валізою та залишитись тут жити. При цьому Резідіо вдається не повторювати власні інтер'єри і щоразу пропонувати клієнту щось нове та трендове. Можливо, саме тому вже кілька років поспіль продумані, функціональні та естетично привабливі проекти Резідіо займають перші місця на спеціалізованих виставках та конкурсах. І у прямому сенсі квартира з обкладинки може стати твоєю. Придбання комфортного та продуманого житла ніколи не було таким простим. Інтер'єр з обкладинки глянцевого журналу дає все для життя і роботи. Це реальність із Резідіо.